санкціями борються і російські низи. Після того, як з Росією попрощались Кока-Кола та Пепсіко, бабці Рашистану взялись вигадувати свої аналоги напоїв, як прийнято в Росії, з гімна і палок. Якщо у вас немає воронки, чи ще якогось приспособлення, от так зав'язуємо. Вот. Так, берем поудобнее ножницы, отрезаем кусочек, можно побольше, вот, и все содержимое, ой, пи***ец, все завалилось, получилось хуйня.